Усі новини, усі точки зору. Партнер програми – національний інтернет-портал «Укрнет». Україна платитиме за російський газ за листопад уже за новою ціною. На це сподівається прем'єр-міністр Микола Азаров. Він прогнозує, переговори з Росією завершаться цього місяця. Утім, у Москві стверджують, що не домовились з Україною щодо ціни на блакитне паливо. Тим часом експерти переконують, Україна може зняти залежність від Кремля, якщо реалізує масштабну програму енергоефективності. Днями у Києві Європейський банк реконструкції та розвитку вручав нагороди українським підприємствам та банкам за підвищення енергоефективності, упровадження інновацій та зменшення викидів у навколишнє середовище. Як відомо, в Україні з 2007 року діє програма енергоефективності, яку фінансує ЄБРР. Найактивнішим банком-учасником програми є державний Укрексімбанк, завдяки інвестиціям якого вдалося застосувати прогресивні енергозберігаючі технології на підприємствах багатьох галузей. Укрексімбанк вообще является одним из самых крупных клиентов для ЕБРР в Украине. Мы прокредитовали близко на сьогодні 40 проектів інвестиційних українських підприємств різної сфери господарювання, від промисловості будівельних матеріалів до харчової промисловості, агропереробки, машинобудівництва. І цього разу Укрексімбанк спрацював на славу. Міжнародне журі визнало профінансовані ним проекти переможцями у переважній більшості номінацій конкурсу. В ЄБРР задоволені результатами. Відтак мають намір продовжити фінансування українських енергоефективних проєктів. Причому, крім грошей, пропонують нашим підприємствам безплатні технічні консультації для оцінки ефективності інвестицій. Та ще спрощують процедури прийняття рішень для кредитування малих підприємств.